О Ісусе, в хлібі ти прихований. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у вітхлад, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя. Звідти прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, Собречастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимось про дар віри, надії і любові. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішні, нині і в годину смерті нашої. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішні, нині і в годину смерті нашої. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішні, нині і в годину смерті нашої. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки. Нехай буде прославлене Пресвяте Таїнство. Істинне тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа. О Марії без гріха первородного зачата. Моли за нас, що до тебе прибігаємо. О мій Ісусе, прости нам провини наші, визволи нас від вогню пекельного і приведи до неба всі душі. Особливо ті, які найбільше потребують. Вічне спочивання даруй померлим, Господи. А світло віковічне світить на віки вічні. Молимося другу частину Святого Розарія – світла. Дякуємо Господу Богу за те, що Він є світлом нашого життя. Просимо, щоб Господь завжди освітлював кожен крок нашої щоденності. Просимо також, щоб Господь прийняв нашу подяку за те, що Бог просвітлює кожну нашу думку, наше серце, всі наші мислі. Просимо, щоб Господь благословив нас для того, щоб ми були знаряддям Його світла, щоб ми несли це світло Боже до кожного, хто найбільше Бога потребує і Його шукає. Перша таємниця Святого Розарія – світла.
Ісус Христос, охрещений в річці Йордані. Святий Йоанн Хреститель, Йоанн Предтеча, який провіщав прихід Месії, прихід Ісуса Христа, сьогодні в річці Йордані хрестить Божого Сина. Якщо Ісус Христос, правдивий Бог і людина, охрестився, то також і ми повинні хреститися в Його ім'я, приймати вічне життя, приймати ласку Божу всеосвячуючу в наше життя і приймати дар прощення гріхів, гріха первородного і кожного гріха, який є в нашому житті. Плід таємниці – передусім дбати про Царство Боже Небесне. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам гріхи наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішні, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішні, нині і в годину смерті нашої. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішні, нині і в годину смерті нашої. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішні, нині і в годину смерті нашої. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішні, нині і в годину смерті нашої. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішні, нині і в годину смерті. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішні, нині і в годину смерті нашої. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішні, нині і в годину смерті нашої. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішні, нині і в годину смерті нашої. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішні, нині і в годину смерті нашої. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, як було на початку, і по все час. Нехай буде прославлене Пресвяте Таїнство. Істинне тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа. О Марія без гріха первородного зачата, молись за нас, щоб до Тебе о мій Ісусе, прости нам провини наші, визволи нас від вогню пекельного і приведи до неба усі душі. Вічне спочивання даруй померлим, Господи. Нехай світить на віки вічні. Друга таємниця святого Розарія – світла. Чудо в Кані Галілейській. Ісус Христос явив своє божество на весіллі в Кані Галілейській, перетворюючи воду в вино. Вино є завжди даром Святого Духа. Просимо про те, щоби Господь обдаровував нас постійно
присутністю Духа Святого в нашому житті. Дар таємниці, молитва за наших ближніх. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуванцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенна плід твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Істинне тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа. Молись за нас, що до Тебе прибігаємо. Особливо допоможи тим, які найбільше потребують Твого милосердя. А світло віковічне нехай їм світить на віки вічні. Амінь. Третя таємниця Святого Розарія – світла, проголошення Божого Царства і заклик до навернення. Ісус Христос проголошує Євангеліє спасіння. Несе добру новину – сіє зерно спасіння, зерно Божого Слова, плід таємниці, місія, апостольство і євангелізація. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам гріхи наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішні, нині і в годину смерті нашої. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішні, нині і в годину смерті нашої. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішні, нині і в годину смерті нашої. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішні, нині і в годину смерті нашої. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішні, нині і в годину смерті нашої. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішні. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішні, нині і в годину смерті нашої. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішні, нині і в годину смерті нашої. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішні, нині і в годину смерті нашої. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішні, нині і в годину смерті нашої. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, як було на початку, нині і повсякчасно, на віки вічні. Амінь. Нехай буде прославлене Пресвяте Таїнство. Істинне тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа. О Марія, без гріха первородного зачата, молися нас, що о мій Ісусе, прости нам провини наші, визволи нас від вогню пекельного і приведи до неба усі душі. А особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя. Вічне спочивання даруй померлим, Господи. А світло віковічне нехай світить на віки вічні. Амінь. Четверта таємниця Святого Розарія – світла. Преображення Господні. Ісус Христос взяв з собою своїх апостолів, вийшов на гору і переобразився перед ними. Ісус показав своє божество, свою силу і любов, дав свідоцтво, що Він є справді Божим Сином, щоби апостоли далі могли проголошувати Господа як Спасителя і Месію. Плід таємниці – ревність в молитві і в служінні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокус, визволи нас від лукавого. Амінь. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенна ти лоно твого, Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід плода твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Свята Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне плід плода твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід плода твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне плід плода твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Як була на початку і нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Нехай буде прославлено Пресвяте Таїнство. Істинне тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа. О Марія, дивіться, як Бог зачати. Моли за нас, що до Тебе прибігаємо. О мій Ісусе, прости нам провини наші. Врятуй від злого а особливо допоможи тим, які найбільше потребують Твого милосердя. А світло віковічне нехай їм світить на віки вічні. Амінь. П'ята таємниця Святого Розарія Світла. Встановлення таїнства Євхаристії і таїнства священства. Ісус Христос в горниці вечірнику справує першу святу літургію. Перемінює в своє тіло звичайний хліб і в свою кров звичайне вино. Ісус Христос заохочує нас любити Євхаристію і поважати священників, щоб таким чином ще більше отримувати Божих благодатей і мати впевненість на дорозі спасіння на вічне життя. Плід таємниці – любов до Бога і до ближнього. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішні, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішні, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішні, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішні, нині і в годину смерті нашої. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішні, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішні, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, як була на початку, і нині, і по всіх час. Нехай буде прославлене Пресвяте Таїнство. О Марії без гріха первородного зачата. О мій Ісусе, прости нам провини наші, визволи нас від вогню пекельного і приведи до неба усі душі. Особливо допоможи тим, які найбільше потребують Твого милосердя. Вічне спочивання даруй померлим, Господи. Світить на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, утаєнний в таїнстві Євхаристії, якого адоруємо в пресвятих дарах, прийми нашу молитву, яку возносимо через посередництво Твоєї і нашої Матері, Пресвятої Діви Марії. Під її захист хочемо прибігати, щоби вона провадила завжди нас до Тебе, оберігала нас, благословляла і випрошувала потрібну нам благодать. Під Твій захист прибігаємо, Пресвята Богородице Діво, благаннями нашими не погорди в потребах наших, але від усяких небезпек завжди нас визволи. Діво преславна і благословенна, о володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша, сином своїм примири нас, синові своєму доручи нас, синові своєму віддай нас. За святую тайну віри преклоняємося Богу. Поступи старий завіте місцем для нового. Серце правдою зігріте, хай шукає Бога. Тож хвала Отцю і Сину, і Духові Святому, величання наші лину, Господу благому. Наша дяка і пошана лиш йому одному. Амінь.
дав нам хліб з неба, всяку благодать, що мав у собі. Молімося. Боже, Ти в найсвящім сакраменті доставились нам пам'ятки своєї меньки, дай нам таком цьому тачать святе таємниці тяла і крві Твоєї, абись мені устанні дознавали Отцу Твоєго откупєння, Który żyjesz i królujesz na wieki wieku. Amen. Слава, хай буде слава.